Шановні товариші, дозвольте висловити слова щирої вдячності керівництву та членам нашої організації за ту нецінену матеріальну допомогу, яку ви надали активістам Української соціалістичної ліги. Український пролетаріат переживає зараз важкі часи, але я переконаний, що міжнародна солідарність допоможе нам вистояти в умовах боротьби імперіалістичних хижаків. Смерть світовому імперіалізму, хай живе пролетарська солідарність!